Ключі від позашляховика, на які збирали гроші Хмельницькій третій спортивній школі, вихованки відділення художньої гімнастики передають військовому однієї з частин Хмельниччини. На капот та двері дівчата наліплюють емблеми своєї спортивної школи на згадку про них. Кіра Кийко каже, особисто задонатила понад 200 гривень на цей автомобіль. Дуже дякую нашим військовим, нашим Збройним силам України за те, що вони дають таку змогу займатися в такий час. На цей позашляховик тренери, спортсмени та батьки зібрали 200 тисяч гривень впродовж 3 місяців, розповідає директорка спортивної школи Олеся Закуренко. Це була одна з таких, здається, нереальних ініціатив, да, зібрати на автомобіль в спортивній школі. Але все-таки ми спробували, ми провели серію благодійних заходів. Це були спортивні заходи, в яких приймали участь також батьки. За її словами, найменші суми з кишенькових грошей донатили діти. Найбільшу суму – 100 тисяч гривень – пожертвував батько вихованців спортивної школи відділення тенісу. Його 3 дітей займаються в нашій школі, і він нам доклав всю необхідну суму. Купували позашляховик волонтери Поділля, розповідає Віталій Підгайчук. Саме їм спортсмени передали кошти. Вони дуже активні, вони дуже мотивовані, вони дуже свідомі і розуміють, що навіть будь-який захід, який в них відбувається, завжди він долучається до збору тих чи інших коштів. Із його слів, саме тоді отримали черговий запит від військових на таку автівку. Вони хмельничани, вони зараз знаходяться в найгарячіших точках фронту, і буквально сьогодні ми вже доставимо цей автомобіль до них. Я думаю, максимум завтра зранку він вже буде на тому місці, де він буде безпосередньо виконувати завдання. Його закупили за кордоном, привезли, обслужили, пофарбували, підготували, докомплектували, зробили все так, як потрібно це по запитах безпосередньо військових, щоб він там їм лише допомагав. Віталій Підгайчук каже, цей позашляховик із повним приводом, спеціальною гумою для пересіченої місцевості, в машині є вогнегасник та все необхідне. До 5 тисяч доларів все обійшлось. Це з урахуванням усіх тих витрат, переоформлень. Досить складно зараз купити в гарному стані повнопривідний автомобіль. Я не говорю вже навіть в Україні і не говорю навіть в Польщі. Крім автомобіля, спортсмени передали військовим свої малюнки. Їхні батьки та тренери – продуктові подарунки – кави, чай, печиво. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.